За статистикою Всесвітньої організації охорони здоров'я, понад 1 мільярд 100 тисяч молодих людей у світі можуть бути схильними до втрати слуху. Понад 43 мільйони дійсно починають його втрачати, що часто призводить до серйозних проблем. Це одна із найпоширеніших сенсорних форм інвалідності у світі. Глухота може бути як вродженою, так і надбаною, в тому числі у результаті вірусної хвороби. Есть нервные клетки волосковые, рецепторные, которые в результате каких-либо неприятных факторов могут угнетать их, и даже они могут погибать. В результате развивается сенсоневральная тугоухость. Данное состояние может быть вызвано перенесенной вирусной инфекцией. Это сейчас как раз-таки очень актуально, потому что мы имеем дело с пандемией коронавирусной инфекции, и одним из осложнений после коронавирусной инфекции может развиваться невриз слухового нерва. Найпоширеніші симптоми поступової втрати слуху – це зниженість чутливості, закладеність вух, дивні звуки, шум, свист або дзвін. Лікарі рекомендують не затягувати зі зверненням до оториноларинголога. Запоріжанка Альона, наприклад, почала помічати, що гірше чує музику, їй важко розібрати слова співрозмовника. Але її слух вдалося повністю відновити після операції з заміни слухової кістки. Гораздо краще, тобто, ну, я, як би, скажімо так, вже можу дальше как бы чувствовать на том же уровне, как и было раньше. В принципе, как бы, ну, есть значительная разница между тем, что было, и то, что сейчас. У минулому році в Запорізькій обласній клінічній лікарні провели 450 операцій на вусі. Це ювелірна робота. Хірурги проводять їх під місцевою анестезією. І вже під час втручання до пацієнта повертається слух. Зараз медики здатні повернути його навіть від народження глухій людині завдяки спеціальним імплантам. Тож не вірте рекламі різноманітних дивозасобів, що не мають відношення до медицини. Зараз багато реклами, я б сказала, на межі шахрайства або антиреклами про чудо-таблетку, чудо-пристрій, чудо-краплі, чудо-свічки, які ви закапали, вставили, підпалили і ви почали чути. Ми бачимо в своєму відділенні ускладнення від цих пристроїв, тому наголошуємо, будь ласка, звертайтесь до спеціалістів. Медики нагадують, атрофічні зміни, що призводять до погіршення та у перспективі втрати слуху, починаються з 27 років. Хвороби вух легше попередити, аніж лікувати, тож не забувайте про профілактичні огляди.